Привітання всім! Hallo zusammen! Дякую, що ви зостаєтеся з нами. Ми притягуємо вивчати німецьку мову. І сьогодні ми плануємо розглядіти таку досить складану тему, як модальні дієслови, modal werden. Чому складаною? Тому що в білоруській мові, наприклад, не для всіх модальних дієслов є відповідники, нема такої категорії, виділеної як у німецькій мові модальні дієслови. Тому ніде нешто будемо порівнювати так само з англійською мовою, щоб легче було зрозуміти. Значить, у німецькій мові всього є 6, а можна казати навіть і 7 модальних дієслов. Ви бачите їх зараз перед собою, побачите на екрані. Це können, müssen, sollen, dürfen, wollen, mögen, möchten. Сьогодні ми розглянемо 4 з їх, а у наступному відео будуть ще 3, щоб не було занадто шмат інформації. Значить, почнемо ми з дієслова können. Können можна на білоруську мову перекласти як «махчи». «Махчи» значить мати здольність, уміти щось робити, або коли є нейка махчимость. Для початку поглядимо на те, як спрягається це дієслово. Значить, ich kann, du kannst, er, sie, es, man kann, wir können, ihr könnt, sie können. Значить, упершиню у нас тут з'явилося таке слово, як «man». Ви, можливо, ведаєте, як по-німецьку сказати «чоловік» або «мужчина», «der Mann». Це з великої літери, назовник, усе зрозуміло. А що ж це за такий манчик, маленький ман? Ми, звичайно, такі дієслови, такі скази перекладаємо безособовими сказами, як «треба працювати». «Man muss arbeiten». Або тут можна поїсти. «Man kann hier essen». «Man kann hier essen». Хто тут може поїсти? Усі можуть поїсти. Тобто «man kann» – можна поїсти. «Man muss» – треба. Значить, з'являється тут такий «man». Наступне дієслово – це «dürfen». «Dürfen» – це так само «махчи», але його значення трошки відрізняється. «Махчи» у значенні як коли нечто дозволено, мати дозвол на щось, не заборонено. Значить, ich darf, du darfst, er, sie, es, man darf, wir dürfen, ihr dürft, sie dürfen. Значить, man darf – це можна, а man darf nicht – нельга. Hier darf man nicht rauchen. Тут нельга курить, палить, да? Hier darf man nicht rauchen. Коли перекласти на англійську мову, значить, können можна порівняти з англійським дієсловом can, I can, а dürfen may, I may. May I можна, darf ich. Наступне модальне дієслово müssen. Müssen вельми просто перекласти на білоруську мову як мусить, або бути обов'язаним, повинним нечто робити. Я мушу. Ich muss, я мушу. Du musst, er, sie, es, man muss. Wir müssen, ihr müsst, sie müssen. Наприклад, я мушу завтра працювати. Ich muss morgen arbeiten. Ich muss morgen arbeiten. Ти повинен завтра працювати. Du musst morgen arbeiten. Наприклад, man – треба. Коли ми кажемо man muss – треба. Так? Наприклад, у Німеччині треба працювати. In Deutschland muss man arbeiten. In Deutschland muss man arbeiten. Значить, на англійську мову я б переклала дієслово müssen як must або have to. I have to work tomorrow. Так? Sollen. Криху подобне на його дієслово sollen, але так само і відрізняється. Значить, sollen я б переклала як треба, варта, або мені слід, комусь слід нечто робити. Так? І на англійську я б переклала як should. Should. Значить, давайте спочатку на спряження поглядимо. Sollen. Ich soll. Du sollst. Er, sie, es, man soll. Wir sollen, ihr soll, sie sollen. Значить, значення, які має дієслово soll.
По-перше, коли ви комусь нечто пропонуєте, наприклад, тобі зробити каву, чи хочеш ти, щоб я зробила тобі каву? Soll ich dir einen Kaffee machen? Soll ich dir einen Kaffee machen? Да? Should I? Or shall I make coffee for you? Да? Soll. Або другое ще значення, коли нехто або якісь закони кажуть Sie müssen, наприклад, я йду до врача, і він мені каже Sie müssen im Bett bleiben. Ви мусите у ложку заставатися. Sie müssen im Bett bleiben. А я передаю його слово і розказую, наприклад, своїй мамі і кажу Der Arzt sagt, врач каже, ich soll im Bett bleiben. Мені варто заставатися в ложку. Ну, ми так само скажемо, я мушу, так? Але в німецькій, коли це мушу, не ситуація вимагає, а хтось інший сказав, або закони, мушу вживати sollen. Der Arzt sagt, ich soll im Bett bleiben. Зараз ми розглянемо, як правильно треба вживати модальні дієслови у сказах. Ви пам'ятаєте, що дієслови в німецькій мові звичайно, у звичайних сказах займають другу позицію. Дієслови на другому місці. Наприклад, я завтра йду у кіно. Ich gehe. По-білоруську ми кажемо я завтра, але по-німецьку я йду. Ich gehe morgen ins Kino. Ich gehe morgen ins Kino. Коли у нас у сказі є модальне дієслово, то другу позицію займає менавіта модальне дієслово. Wir müssen nach Hause gehen. Нам треба, ми мусимо йти додому. Wir müssen nach Hause gehen. Значить, на другій позиції маємо модальне дієслово müssen, а звичайне дієслово, яке несе сенс основний, так, його йде у самий кінець і там стоїть у початковій формі. Wir müssen nach Hause gehen. Ich muss nach Hause gehen. Змінюємо тільки модальне дієслово. Du musst nach Hause gehen. Ihr müsst nach Hause gehen. Але gehen зостається у інфінітиві початковій формі у кінці. Так? Наприклад, ще es ist spät. Поздно, так? Es ist spät. Wir müssen nach Hause gehen. Далі, наприклад, є ще кілька прикладів. Meine Tochter darf nicht oft fernsehen. Моя дочка не може, їй не дозволено, так? Їй заборонено часто, не дозволено часто фернзehen, одним словом, глядеть телевізор, телебачення, так? Моїй дочці не дозволено. Вона не може, бо їй не дозволено часто глядеть телебачення. Meine Tochter darf nicht oft fernsehen. І ще один приклад, так само з одмов'ям nicht. Ich kann nicht lesen. Ich kann nicht lesen. Я не можу читати. Я не можу читати або не вмію читати. Це нам повинно бути зрозуміло з контексту. Можливо, просто темно і я не можу побачити, прочитати, а можливо, я реально не можу, не вмію читати. Ich kann nicht lesen. Так само, kann на другій позиції, lesen у інфінітиві у кінці. А як сказати, ти не можеш читати або не вмієш читати? Du kannst nicht lesen. Йон не може читати. Er kann nicht lesen. Я вмію плавати або я можу плавати. Ich kann schwimmen. Сподіваюся, ця інформація була для вас корисною. У наступному відео ми притягнемо вивчати модальні дієслови, там ми розглядимо ще 3. А поки що кажу всім auf Wiedersehen!